Поки ми читаємо новини чи йдемо на роботу, наші співгромадяни сидять за ґратами окупантів. Аби нагадати про це, сьогодні у Києві на Софіївській площі відбулася акція «Порожні стільці». Це символ того, що на них мали б сидіти майже 500 українських громадян. Вони нині у тюрмах Росії, Криму та Ордло. Але нам дуже важливо нагадати про те, що це не просто статистика, це є живі люди, це є людські долі, це рідні цих людей. Тому на наших акціях ми, звичайно, говоримо про конкретних людей, називаємо їхні імена і хочемо в такий спосіб закликати українців пам'ятати про тих, хто через свої переконання, через сміливість говорити про підтримку України, лишатися українцями на окупованих територіях, хто сьогодні перебуває в ув'язненні чи в полоні. Це тема, яка дуже болить, це несправедливість, і хочеться виступити зі справедливістю, яка все-таки має восторжествувати, тому що це абсурд, це парадокс, що це трапляється в Україні в 21 столітті. Підтримати політв'язнів сьогодні зібралися музиканти, актори, письменники, які написали і зачитали їм листи. У кожній українській родині були репресовані, переселені, втлумлені режимами, але не підкорені. Іноді навіть розстріляні все одно не підкорені. Я не уявляю, як вам нестерпно важко. Я знаю, як можна допомогти. Я не знаю, як можна допомогти дієво, але я точно впевнена, що справедливість варта того, щоб за неї боротися. Ми віримо в те, що судилася краща доля наших героїв, до яких ми звертаємося. Я вірю і всім серцем бажаю, щоб ви повернулися в свою домівку до рідних своїх. І щоб ніхто не завадив вам займатися улюбленою справою. Як повертається ось зараз кримське золото в Україну, так і ви повернетеся додому. Після більше ніж місяця в концтаборі ізоляції вас перевели до Донецького СІЗО, де тримають у камері на 30 осіб разом з жінками-кримінальницями. Ваші знайомі і незнайомі друзі домагаються вашого звільнення. Ми сподіваємося, що представники Червоного Хреста нарешті доїдуть до Донецького СІЗО і зможуть після цього надати нам інформацію про вас і про ваш стан та настрій. Україна вас не забула. Ми чекаємо вашого повернення. Вельми, шановні друзі, не втрачайте віри і надії. Справедливість в світі є. І якщо весь розумний, цивілізований світ знає, що правда на вашому боці, що ви не винні, а зграя путінських прихлібал стверджує, що біле є чорним, то настане час торжества світла, а не тьми. Акція «Порожні стільці» в Україні відбувається вже вчетверте. Листи, написані сьогодні відомими людьми, одразу надішлють політв'язням. Організатори сподіваються, що наступного року зможуть побачити в Україні хоча б частину тих, кому вони адресовані.